них цей комплекс того, що вони практично не на своєму місці. Ви розумієте, що має відчувати людина, яка підсвідомо все одно розуміє, що це не її. Та вона показується, вона горлянку перегризе, що вони, власне, багато хто з них і робить. А, так що Крим – це взагалі окрема історія. А Схід, а хто вважає, що держава, яка називається Україна досі, поки що, за 22 роки своєї історії, бодай щось зробила, щоб донести до того сходу якусь частку цієї української культури. Я вас запевняю, що окрім окремих ентузіастів, плюс окремих декоративних речей, або якихось, можливо, там, ну, правил заборони, там, чогось іще, більше нічого не було зроблено. І тому, якщо в нормальній європейській країні це би було би, ну, скажімо так, недемократично. От якби ми були в Іспанії, це було би недемократично впроваджувати там тільки україномовний дубляж фільму. Або тільки українська реклама. Можливо, з точки зору такої загальноєвропейської, це неправда. Наша умова – це абсолютно правильно, абсолютно виправдано, тому що ситуація ринкова, інформаційна настільки викривлена, і держава настільки, держава як держава, настільки абсолютно нічого в цьому напрямку не робить, не робила і не робить, не робила за Кравчука, не робила за Кучми, не робила так само за Ющенка, от, і тим більше не робить за Януковича. Що, ну, цьому щось треба протиставити. Я думаю, що якщо нам вдасться все ж таки утримати, ну, по-перше, якось берегтися від зовнішнього впливу, тому що він надзвичайно потужний. І якщо вдасться втримати вільну Україну, то потрібні будуть дуже серйозні культурні програми, передусім для того, щоб, ну, їм же ж, крім усього іншого, їм же ж насправді вони дуже погано почувають. Їм треба як мінімум допомагати. Як мінімум допомогти. В Луганську, в Донецьку, в Харкові. Якщо їм запропонувати тим людям, то знаєте, який відгук, який ажіотаж, коли там робляться якісь якісні культурні акції. Ну от Сергій Жадан, наш товариш, коли він приїздить туди з читанням, з концертами, коли Лесь до ній привозить своєї останньої барикади і там якусь чергову акцію. Це бомба, тому що їм бракує цього, їм це потрібно, вони не можуть живитися тільки тим, ну, фактично, не те, що шерджитком, а вторинним продуктом, який їм туди привозиться в такому комерційному плані. Так що, і доки ми цього не зробимо, ми не маємо, якщо чесно, ми навіть права не маємо морального щось із них питати. Тому що для цього спочатку треба їм щось запропонувати, а потім вже питати. Ну, так.